Чесно кажучи, я не знаю, чи я доведу свій виступ до кінця. Мені щось здавалося, що нам треба просто сьогодні прийти і всім разом поплакати. Тому що і наша вина в тому дуже велика. Я собі думаю, якщо б ті перші виступи, які були у нас на Майдані, якщо б підтримав кожен громадянин України, і би та велика біда, яка, з якою ми боролися, нас почула і побачила, я думаю, що такого горя б не було. Чогось кожна людина думає, що вона її обійде, що є що втрачати, що в неї є діти, є внуки, є якісь багатства, щось надбане. І людина не думає, що воно його зачепить, може зачепити найбільше. Мені чогось здається, що цьому всьому треба вчитися. І воно ніколи не пізно вчитися. Чи ти молодий, чи ти старший. Чи в тебе вже є внуки? І я як директор школи, я радий, що багато моїх випускників були на Майдані. На Майдані Южницькому, на Майдані Київському. Я радий за наших випускниць, сестер Юркевичів, Ксенії Галі. Я думаю, що вам треба буде всім прочитати те, що написала Галина 18-го числа, коли було найстрашніші дні. Коли ми їй дзвонили і просили, щоб вона полишила Майдан, вона сказала, що я не залишу свого батька. А батько такий, що дійсно не залишив Майдан. Я радий за наших, за нашу Томівську, яка з перших днів була на Майдані. Я радий за наших випускників, які їздили з нами, підтримували по мірі можливостей. І мені щось здається, до тих пір, поки ми в собі не б'ємо цю байдужість, нам не буде за що гордитися. Ми повинні переродитися з борщоїдів, з накопичувальників якихось. Тобто нас вели в неправильну сторону. Нам треба поміняти якісь орієнтири, відчути, що щось є головне, щось є другорядне. І на цьому другорядному не зациклюватися. Воно гарне, приємне. Ти можеш себе почнеш поважатись після цього, але є речі, які набагато глибші. Я сьогодні не хотів це сказати, але я мушу сказати, що нас сьогодні запустили в цей зал. Я думаю, що мені щось здається, що треба було нам його навіть цей вечір провести на Майдані. На жаль, я мушу констатувати, що у нас влади немає в місті. Вона сьогодні тут не присутня. Може й добре, тому що якби десь виступала, то прийшлося б десь не витримати і сказати їм «ви брешете». Можливо, це правильний вчинок і вірний вчинок, але я все-таки ще раз наголошую, що нам треба 100 разів думати, коли ми обираємо тих, хто буде нами правити на місці. Я не хотів би, щоб це був похоже на якийсь передвиборчий спіч, але, на жаль, від них теж дуже багато залежить. Так як залежить вдома від глави сім'ї, сімейства, так як залежить від міського голови, від його позиції, так як залежить від президента, так як залежить від позиції кожного громадянина. Тому я просив би, щоб ми все-таки думали і дуже добре думали, коли щось хочемо зробити. Мене пані Олеся на вечір попросила вивчити вірш, і я кажу, пані Олеся, більше всього, що я буду зайнятий, в мене народився.